Греко-римською боротьбою Едуард Стрільчук та Василь Васильківський займаються вже понад 10 років. Хлопці – вихованці тернопільських спортивних шкіл. Регулярні тренування та сильне бажання допомогли їм стати чемпіонами 8-го всеукраїнського турніру з греко-римської боротьби серед юніорів, який пройшов у Тернополі. З дитинства знав, що поступлю сюди. Ставлення тренерів, спарних партнерів, дуже хороше ставлення, тому вирішив сюди поступити. Тренера між собою там дружать і дійшли до такого спільного рішення вдома, що варто сюди поступити, що тут добре. Та завжди важко, легко не буває, як би це було все склалося цього разу. Зрадів сильно, бо ждав цієї перемоги дуже довго. Коли виігруєш, це емоції, радість, все. Я заощаджую і що хочу більше виігрувати. У турнірі взяли участь близько сотні борців з усієї України та навіть Польщі. Тернопільських чемпіонів привітала та нагородила відзнаками за перемогу обласна рада. Віримо, що це для них тільки хорошим буде стимулом і початком для їхньої спортивної кар'єри. Ми зі своєї сторони максимально підтримуємо всі види спорту, в тому числі і греко-римську боротьбу, адже у нас є добра школа, у нас є славна історія, але попереду, я переконаний, наше найбільше славне майбутнє. Тому я бажаю успіху нашим спортсменам, я дякую тренерам, які працюють, які вкладають свою душу і любов до своїх вихованців, і вони показують такі високі результати. Цього року чемпіонат світу з греко-римської боротьби серед юніорів проводитимуть у Росії. Тому українські борці прийняли рішення відмовитись від участі. Ми командою вирішили, ми ще надіялися, що багато країн відмовилися від участі в цьому чемпіонаті світу, ми ще надіялися, що його перенесуть в Венгрію, були такі розмови, на жаль, не сталося так. Прийняли рішення колегіально таке ці разом, що не будемо приймати участь. Зараз відбудеться у нас відбірковий турнір на чемпіонат світу U23, це вікова категорія, чемпіонат світу дорослий. Ми будемо приймати участь. Відбір для чемпіонату світу у віковій категорії U23 проходитиме у Черкасах з 11 до 13 серпня. Спортсмени кажуть, що постараються представити Тернопільщину на найвищому рівні.